На нововведення у сфері електроенергетики члени громадської ради при облдержадміністрації відреагували оперативно, як тільки уряд ухвалив перевести ядерні реактори на режим маневрування. Нагадаємо, йдеться про зменшення потужності вночі та збільшення в день. Хмельницька атомна серед пілотних. Інформації і роз'яснень майже немає, а тому не дивно, що краяни стурбовані можливими ризиками таких змін. Ми не говоримо з вами про те, це погано чи добре, просто ми маємо право як громадськість мати вичерпну інформацію щодо можливих загроз або навпаки не загроз, що це добре, а не погано. Тобто ми б хотіли почути спеціалістів. Як саме вводиться режим маневрування на ядерному реакторі, цього разу розповів Костянтин Щербінін, заступник головного інженера Хмельницької атомної станції. Він зазначив, у 96-му та 2015-му роках на нашому енергоблоці номер 2 навіть проводилися успішні випробування такого режиму. Коли підходить нічний мінімум потреблення, по команді диспетчера ми з дуже медленною скоростю снижаем нагрузку энергоблока на 20%, то есть до 80% от номинального уровня. Весь ночной минимум – это часов 6-8 до 12. Работаем на этом уровне мощности, после чего, опять же, по команде диспетчера, когда наступает светлый день, люди пошли на работу, включили станки, включили другое оборудование, начинается пик дневного потребления, мы возвращаемся на 100% уровень мощности. Введення режиму маневрування на вітчизняних атомних станціях, запевнив Костянтин Щербінін, нині необхідне для збереження стійкості української енергосистеми. Як це зробити і що для цього потрібно, наші атомники взнають, переймаючи досвід у європейських колег. Це не изобретение України. В Європі всі атомні станції працюють в маневрених режимах. Во-первых, ми заботимося о устойчивості енергосистеми України. Це перший как бы постулат, почему мы этим занимаемся. Всем понятно, что устойчивость энергосистемы – это, в общем-то, энергетическая безопасность страны. И второе – это не украинское изобретение, еще раз говорю, это проверенный опыт. Водночас активісти екологи краю вважають нововведення небезпечним. Кажуть, обладнання атомних станцій старе і на режим маневрування не розраховане. Всі ці реактори, вони радянська конструкція, вони в радянських конструкторських бюро не передбачалось, щоб ці реактори працювали в надпотужних режимах. По-перше, їх вже термін вичерпується, це вже понад 30 років. І деякі з них практично виходять вже, ну, не виходять з ладу, але потрібно закривати. Ось. І в цьому дуже серйозна проблема. Костянтин Щербінін підтверджує, всі ядерні реактори спроєктовані ще за часів Радянського Союзу, коли працювали лише у базовому режимі. З іншого боку, кажуть атомники, заходи безпеки в галузі безпрецедентні. У цьому сенсі українці постійно співпрацюють з міжнародними організаціями. В наших нормативних українських документах чітко записано, в діяльності будь-якого ядерного об'єкта, використовуючого ядерну технологію, питання безпеки являються абсолютним пріоритетом, який вище будь-яких производственних економічних задач. От прямо так і записано в наших нормативних документах. І я вважаю, що ми саме цим принципом і користуємося. Введення режиму маневрування передбачає спеціальна програма. Згідно з нею, щороку на ядерних реакторах цикли зміни потужності збільшуватимуть поетапно. Анна Михайловська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.